Наприкінці XVI століття, спочатку в Італії, а потім в інших країнах Європи, розпочав формуватися стиль бароко, що виражав нову концепцію природи та світу, взаємин між людьми і ролі мистецтва в суспільстві. Бароко виникло на хвилі кризи гуманізму і зародження маньєризму. Маньєризм – це художнє течія мистецтві, що відзначалося манірністю, примхливістю, зловживанням певними прийомами. Великого значення в цей час набули церемоніали, етикет, ушляхетнення способу життя і зовнішнього вигляду людини. Основні риси мистецтва бароко – парадність, урочистість, пишність та видовищність, складність композиції та яскравість кольорів, динамічність і емоційна виразність, прагнення до синтезу мистецтв. У стилі бароко творила ціла плеяда талановитих митців, архітекторів Лоренцо Берніні, Франческо Бороміні в Італії, Франческо Бартоломео Растрелі в Росії. Скульпторів Лоренцо Берніні в Італії, живописців Мікеланджело да Караваджо в Італії, Пітер Пауль Рубенс, Антоніс ван Дейк у Фландрії та композиторів Джероламо Фрескобальді в Італії, Дітріх Букстехуде, Йоганн Себастьян Бах, Георг Фрідріх Гендель у Німеччині. Досягнення стилю бароко в мистецтві, архітектура, асиметрія конструкцій, контрастність об'ємів, вигадливість декору, ефекти світлотіні та кольору, живопис і скульптура, декоративність композиції, театральність образів, динамізм поз, парадність. Музичне мистецтво, гомофонно-гармонічний склад, тональна система. І так бароко. Буквально перекладається перлина неправильної форми, стиль у європейському мистецтві кінця XVI-XVIII століття, який прийшов на зміну відродженню і характеризувався примхливістю форм і декоративною пишністю. Архітектура бароко вирізняється просторовим розмахом, плавністю та складним поєднанням криволінійних форм, багатством скульптурного декору, характерними деталями якого є теламон – атлант, каріатида – статуя одягненої жінки і маскарон – скульптурна прикраса у формі голови людини, тварини чи фантастичної істоти. Часто зустрічаються розгорнуті колонади, пілястри. Колони замінюються чотиригранною опорою. Куполи набувають складних форм, стають багатоярусними. Бароковим будівлям притаманні великомасштабні стелі, вкриті фресками, продумане використання світла або контрастність світла і тіні, численні орнаменти, рельєфи з дерева, часто позолочені, гіпсу або штукатурки, штучного мармуру тощо. Зовнішні фасади часто мали ефектні центральні виступи. Значного поширення в цей час набули архітектурні ансамблі та садово-паркові споруди. Архітектурні шедеври бароко – церква Сан-Карло але Кватро Фонтане, еталон химерної барокової криволінійності. Храм спроєктований і побудований у Римі одним із найекстравагантніших майстрів бароко – Франческо Бороміні. Велике враження на тогочасних архітекторів справив вилястий фасад церкви. Він розбитий на два яруси величним карнизом і прикрашений щільно розташованими колонами та нішами. Ніші нижнього ярусу декоровані скульптурами, верхні – порожні. Лоренцо Берніні – один із найталановитіших архітекторів та скульпторів бароко. У його творах яскраво втілилися головні принципи цього стилю – підвищення емоційність, театральність, активна протидія простору і масі. Лоренцо Берніні тривалий час виконував роботу для собору Святого Петра. Він створив монументальні статуї святих і папські надгробки. Але найбільше творіння майстра – площа перед собором.
Простір перед храмом архітектор перетворив на ансамбль із двох площ. Перша у формі трапеції, обрамлена галереями, що відходять від собору. Друга – овальної форми, обернена до міста і оформлена двома колонадами. У симетричних точках цього овалу розміщені фонтани, а між ними – обеліск, який є своєрідним орієнтиром величезної площі. 17-18 століття – час бурхливого будівництва палаців та замків, значна частина яких збереглася до наших днів. Віденський палац Шенбрун був основною літньою резиденцією імператорської родини Габсбургів. Це одна з найвизначніших архітектурних споруд австрійського бароко, архітектор Йоганн Бернгард Фішер фон Ерлах. Окрім власне палацу, до комплексу Шенбрун входить французький парк, прикрашений численними скульптурами міфологічних персонажів і увінчений біля підніжжя пагорба фонтаном Нептуна. Розгляньте зображення величних палаців. Які характерні риси барокової архітектури ви помітили? Поділіться своїми враженнями від цих споруд. Палацо-паркові комплекси. Палацо-парковий комплекс – цілісна архітектурна композиція, в якій гармонійно поєднано будівлі, садово-паркові споруди та зелені насадження. У таких комплексах використовують рельєф, рослинність та інші природні елементи як основні компоненти при створенні певних художніх образів. Дрезденський цвінгер. Історичне місце в Дрездені – ансамбль із чотирьох будівель. Назва походить від його розташування. У середні віки цвінгером називали частину фортеці між зовнішньою і внутрішньою фортечними стінами. Перший варіант дрезденського цвінгера був створений саме між фортечними мурами міста. Цвінгер – це майже квадратний двір, розмірами 106 на 107 метрів, оточений з трьох боків двоповерховими павільйонами, які з'єднані галереями із заскленими арками. Перлиною комплексу є фонтани, зокрема Німфенбад – купальня німф. Серед численних скульптур увагу привертає фігура Геракла, який підтримує земну кулю. Зараз у цвінгері розташовані унікальні музеї, серед яких і всесвітньо відома Дрезденська картинна галерея. Гетло-О – найбільший серед палацово-паркових ансамблів Нідерландів, побудований у стилі стриманого голландського бароко кінця 17 століття. Ансамбль мав чітку осьову побудову, яку використовували ще з часів італійського відродження. Вісь симетрії проходила
через середину палацу і продовжувалось у регулярному парку за ним. Друга тераса була більш парадною. Її прикрашали три фонтани і 8 мережевих партерів.